Дитячий садок, школа та залізниця. Ворог на Донбасі з артилерії обстріляв цивільних та інфраструктуру. Скільки постраждалих і яка ситуація там зараз? Радіти зарано. Міжнародна спільнота не вірить у відведення Росією військової техніки від наших кордонів. Які сценарії розглядають і чи високий ризик вторгнення? Дорога перешкод. На Закарпатті траса між двома селами перетворилася на решето. Як довго вже не ремонтують шлях і чому там навіть пішки бояться ходити? Скасовані авіа та залізничні перевезення. Німеччину паралізував потужний ураган. Скільки ще вируватиме стихія і якої шкоди вже завдала? Заплати і мовчи. Безробітний принц Ендрю готовий викласти чималу суму, щоб не свідчити проти себе в суді. Де візьме гроші і як на секс-скандал реагує королівська родина? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Загострення на фронті. Два десятки населених пунктів сьогодні опинилися під ворожими обстрілами. Є поранені як серед військових, так і цивільних. Цинічно противник ударив із артилерії по мирній станиці Луганській. Один із снарядів влучив у дитячий садок. У той момент там були діти. Трьох працівників закладу контузило. Чому після тривалого затишшя ворог різко активізувався і чим пов'язана ця ескалація? На прямому зв'язку зі студією наш військовий кореспондент Ігор Ливанок. Ігорю, вітаю. Яка зараз ситуація на сході? Вітаю, Олександре. Так, становище на фронті різко загострилося. Ворог б'є з артилерії та великокаліберних мінометів вздовж усієї лінії фронту, подекуди застосовує навіть танки. Станом на вечір зафіксовано 39 порушень режиму тиші. Під вогнем опинилися позиції наших армійців поблизу Водяного, Пісків, Новотошківського, Старогнатівки, Старого Айдару та Мар'їнки. Також гаряче в районі Луганського, Світлодарська та Троїцького. В районі останнього супротивник атакував укріплення українських військових із допомогою танків. Бої відбувалися неподалік Авдіївки, Невельського та Шумів. Внаслідок обстрілів двоє військовослужбовців зазнали поранень. Стан поранених оцінюють як середній. До того ж, ворожа артилерія сьогодні била не тільки по укріпленням армійців, а й по мирним населеним пунктам. Є поранені серед цивільних. В лікарні потрапили щонайменше двоє людей. Відомо, що одна жінка зазнала осколкових поранень у Мар'їнці. Також близько десятка житлових будинків та ліцей було пошкоджено внаслідок обстрілу селища Врубівка на Луганщині. Один зі снарядів розірвався біля ліцею, де саме навчалися діти перших-четвертих класів. Уламки від снаряду летіли у вікна та двері навчального закладу. Діти і персонал, на щастя, відбулися лише переляком. У селищі пошкоджено газогін. Ну а ми сьогодні побували у станиці Луганській. Там ворог вдарив із артилерії. Пошкоджено будівлю дитячого садка. Ми побачили моторошну картину про наслідки цього обстрілу. Я пропоную подивитися далі у нашому матеріалі. Ось зараз ми бачимо, що співробітники поліції проводять обстеження території. Нас запустили, але не виключено, що тут можуть бути ще якісь нерозриви. Дитячий садок «Казка» в станиці Луганській. Ворог ударив по яслах з важкої артилерії. На території закладу вибухнуло щонайменше два снаряди. Осколками прошиті вікна. Ну це просто, серце обливається. Обстріл стався вранці. Дитсадок уже працював. Снаряд пробив стіну та рвонув усередині. Пані Наталія саме працювала у пральні за стінкою від кімнати, у яку залетів снаряд. І мене відкинуло, не знаю, до тої двері, мабуть, відкинуло. Контузія правої сторони. Оказали допомогу, нас забирали в лікарню. Дитячий садок відвідує 57 дітей. На момент обстрілу в приміщенні перебувало 20 малят. Ворожий снаряд вибухнув у спортивній кімнаті. Це просто диво, диво не інакше, що в цей момент не було у цій кімнаті дітей. Адже обстріл трапився о 8:40 ранку. Одна група вже завершила спортивну гімнастику, інша група дітей ще туди не зайшла. Виходить, що з гімнастики вони вже вийшли,
И на следующее занятие, которое по расписанию в каждой группе, они еще не зашли. Это просто чудо. Троє співробітників зазнали контузій. Переляканих дітей вихователі вивели спочатку в коридор, а потім у підвал сусіднього будинку. Свого укриття дитсадок немає. Ми от здесь, от по обі сторони сиділи, да. Роботу закладу тимчасово зупинили. Діти пережили неабиякий стрес. Я зайшла, забрала дитину, ми ще стріляли. Я ее взяла, мы даже не обувала, в тапочках побежали, живем через дорогу, побежали в подвал. Она сейчас нормальна, но тогда, конечно, плакала. Армійці кажуть, ворог застосував далекобійну артилерію. Це порушення не те, що правил війни або у Мінських домовленостей, це порушення будь-яких моральних принципів та людяності. Адже всі прекрасно знають, що тут знаходиться дитячий садок і що в ньому не може бути ніяких військовослужбовців. Від дитячого садка до позиції досить таки велика відстань, тобто назвати це влучання випадковим ми не можемо. Унаслідок обстрілу постраждали ще й сусідні будинки. Вибуховою хвилею там повибивало шибки. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Тероризм». З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Відреагував на обстріл станиці Луганської Володимир Зеленський. Атаку на мирних жителів та обстріл дитячого садочка президент назвав великою провокацією і закликав ОБСЄ залишатися в Україні для моніторингу ситуації, аби це було чинником стримування. Сам Зеленський сьогодні на Донбасі побував на передових позиціях українських військових, поспілкувався з бійцями, а також перевірив готовність озброєння на тлі загрози ескалації. Негайно засудити обстріл станиці Луганської закликав міжнародних партнерів головний український дипломат Дмитро Кулеба, а також, за його словами, світ має зафіксувати, що атаку здійснили з окупованих територій, які контролює Росія. Крім того, Кулеба повідомив про старт анонсованого раніше тристороннього альянсу. Україна, Велика Британія та Польща оголосили про утворення Союзу співпраці. Про це сьогодні йшлося на спільному брифінгу українського та британського міністрів закордонних справ. У чому саме полягатиме ця співпраця, послухайте пряму мову урядовця. Велика Британія та Польща стоятимуть пліч-о-пліч з українським народом у зусиллях із захисту суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Польща та Велика Британія допомагатимуть нам обороняти нашу державу. Ймовірність нападу Росії на Україну сьогодні вища, ніж напередодні. Це вже заяви Бюро нацбезпеки Польщі. Розвідка Штатів теж говорить про нарощування Федерацією військ. Ситуацію нині обговорили міністри оборони НАТО та лідери країн Євросоюзу на саміті у Брюсселі. Більше подробиць у Олени Абрамович. Обстріли в станиці Луганській могли бути одним із сценаріїв для Росії, аби виправдати початок війни. Про це заявив міністр оборони США після засідання із союзниками по НАТО. За його словами, американська розвідка наразі спостерігає лише нарощення Росії військ. І попри такі обставини, дипломатичне рішення досі можливе. Мирне розв'язання конфлікту з повагою до суверенітету і територіальної цілісності України було б найкращим виходом. Якщо Путін серйозно налаштований на такий результат, США та союзники готові до співпраці. Якщо ж ні, про що свідчать його дії, то всьому світові буде зрозуміло, що він розпочав війну, попри наявні дипломатичні варіанти врегулювання ситуації. Поки міністри оборони НАТО дискутували, зокрема, із очільником українського відомства, який доєднався онлайн у Москві, висловили роздратування. Мовляв, вони мирно провели тренування, почали відводити війська, але, цитую, істерика триває. Тому ми вирішили просто не розігрувати цей спектакль, не участвувати в ньому, а сказали натовцям, ребят, давайте, поки ви не успокоїтесь, поки ви немножко не остинете і не прийдете в себе, заморозимо поки наше присутствие і ваше у нас, і наше в Брюсселі. Що означає це кінець переговорів? Не зрозуміло. Лавров пообіцяв дати відповідь НАТО сьогодні. Генсек Альянсу тим часом заявив, така постійна напруженість – це нова реальність, із якою доведеться жити. Росія вкотре засвідчила своє нехтування принципами, які лежать в основі європейської безпеки, а також свою здатність і готовність погрожувати застосуванням сили, щоб досягти своїх цілей. На жаль, боюся, це нова норма, до якої ми повинні бути готові.
У стані Росія ось-ось нападе доведеться жити найближчі тижні, а то й місяці, вважає міністр закордонних справ Британії. Як знизити напруження, порадилися і лідери Євросоюзу. Вони зібралися на саміт у Брюсселі. Українського питання раніше не було в порядку денному, проте саме з нього розпочали зустріч. І лідерам таки є чим обмінятися, адже тривалі перемови з Путіним віч-навіч нещодавно мали і президент Франції, і канцлер Німеччини. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Держсекретар США Тоні Блінкен озвучив в ООН плани можливого нападу на Україну, який, за його словами, може статися найближчими днями. І попередив про можливу фабрикацію обстрілу чи навіть теракту, в якому Москва звинуватить Україну, аби виправдати агресію. Дмитро Анопченко про виступ глави Держдепу та реакцію на нього. Засідання щодо Мінських угод Росія визначила одним зі своїх пріоритетів на лютий. А саме цього місяця країна головує в Раді безпеки ООН. Дату вони оголосили теж заздалегідь, тож у Києва і міжнародних партнерів був час визначитися. А як реагувати? Адже тема для обговорення – це не тільки Мінськ, це і скупчення військ, і загроза на кордонах. Всі розуміли, що саме про це говоритиме, наприклад, представник США. Але у виступі Ентоні Блінкена пролунали слова, яких у цьому залі не чекали. Наша інформація чітко свідчить, що російські сили, включно із сухопутними військами, літаками, кораблями, готуються здійснити атаку на Україну найближчими днями. Ми не знаємо точно, як розгортатимуться події. Перше, Росія планує штучно створити привід для цих атак. Це може бути насильницька подія, в якій Росія звинуватить Україну, чи звинувачення, які Росія висуне українській владі. Блінкен каже, розуміє, що Штатам зараз пригадають минулі помилки, яких припускалася американська розвідка, але хай краще його потім звинувачують у перевищенні рівня небезпеки, ніж зараз промовчати, а напад станеться, використавши надумані звинувачення проти України. Це може бути сфабрикований так званий терористичний акт. Вибух бомби на території Росії, вигадане винайдення масових захоронень, удар із дронів по цивільному населенню. Це фейкова і навіть реальна атака. Використовуючи хімічну зброю, Росія може подати ці події як етнічний конфлікт чи геноцид. Озвучивши ці дані розвідки з ООНівської трибуни, Штати намагаються запобігти такому розвитку подій. І водночас попередити Москву про її наміри відомо. В реальність таких звинувачень проти Києва, якщо вони після цього з'являться, вже ніхто не повірить. А можливий розвиток подій Блінкен описує так. Російська влада може видати заяву, що мають захистити громадян Росії чи етнічних росіян в Україні. Далі запланована атака почнеться. Російські знаряди й бомби розриватимуться по всій Україні. Зв'язок буде припинено, кібератаки блокуватимуть ключові українські установи. Після цього російські танки й солдати вдарять по цілях, які вже визначені й передбачені в детальних планах. Ми думаємо, що одна з цих цілей – українська столиця – Київ. Цей виступ і головні факти, які під час нього пролунали, повністю змінили і тон засідання, і повідомлення з приміткою «терміново», які миттєво розіслала преса. На підтримку України виступила Велика Британія. Якщо Росія обере таки здійснити атаку, використовуючи дезінформацію як привід, це покаже, що Росія ніколи серйозно і не розглядала дипломатичний шлях. Не має бути сумнівів, будь-яке вторгнення в Україну стане грандіозною стратегічною помилкою і гуманітарною катастрофою, які ми зустрінемо силою, включно зі значними скоординованими санкціями. Від Росії зажадали чітко, просто тут, у залі Радбезу, пообіцяти, що нападу не буде. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І у ці хвилини засідання ще триває. Буквально щойно виступив представник України Сергій Кислиця. Він підтвердив, що Україна чинитиме збройний опір, якщо агресія станеться. І російський заступник міністра закордонних справ водночас каже, атаки на Україну не планували. И госсекретарь США, который перечислил некие провокации, как предлоги для нападения на Украину. Такие безосновательные инсинуации вызывают сожаление. Более того, я сказал, они опасны, поскольку добавляют напряженности без того напряженную атмосферу. Но это все слова. Та хай там як інформаційно підігрівалася тема можливого вторгнення, українці зберігають спокій. На українсько-польському кордоні жодної паніки, величезних черг до Європи немає, як і людей із валізами, які намагаються якнайшвидше втекти з країни. Та все ж охочих виїхати є.
каже наша Христина Гашенко. Тож, що відбувається на західному кордоні, дивіться в її репортажі. Це пункт пропуску Шегині медика. Зазвичай у чергах тут водії простоюють щонайменше по 6 годин. Сьогодні ж... Біля 3 годин. У черзі на виїзд практично всі українці. Кажуть, до Польщі їдуть у справах. Хтось на заробітки, хтось по товар, а хтось до родичів у гості. І загроза воєнного вторгнення тут ні до чого. А ми нормальні люди. Ми зі Львова, куди ми втечемо? Львов'яні не тікають. Вони, якщо треба, то і воюють. А щоб отак тікати, якась паніка, такого нема. Собі їдемо на роботу. Підійшло число, що треба їхати. От зараз до літа. У мене віза закінчується в червні. Ну то от. А далі нова віза і знову. За годину ми оформляємо до 50 транспортних засобів, тобто в штатному режимі. Не вірять українці й у війну з Росією. Вторгнення можливе, але війна неможлива. Вторгнення може там зайти на кілометр-два, а сюди не прийде. Та яка війна? Пані, про що ви говорите? Тепер ще треба нагодувати, щоб воювати. Не буде ніякого вторгнення, ніякої війни не буде. Ще Путін настільки, розумієте, поїхав, щоб воювати з нами. Ми ж здорові, сильні, ні? З Іспанії додому на Херсонщину повертається Олександр. Чоловік 4 місяці працював там далекобійником. Удома на нього чекають троє доньок та дружина. І від його дому до лінії розмежування лише 250 кілометрів. Проте віра перемагає будь-які хвилювання. Надіюсь, що буде все добре, що вони там на верхах договоряться, рішать свої проблеми. Все-таки договоряться, не буде війни. Олександр запевняє, і думки не було перечекати напружені часи за кордоном. За рідними скучив. Та й самі жителі Польщі певні, воєнних протистоянь між НАТО і Росією не буде. Вести війну занадто дорого. Невигідно йому це. Дуже дорого. Дуже дорого. Дуже. Йому це не потрібно. Йому потрібна влада. Престиж, якщо так можна сказати. Він від цього залежить. Україна доступна. Мінерали, родовища українські. Йому це насамперед потрібно, а потім уже територія. Водночас українські прикордонники працюють у штатному режимі. Підстав до переходу на посилений режим роботи, запевняють, немає. Ані в плані перевірки документів, ані щодо збільшення кількості працівників. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Львівська область. Наркотики замість реабілітації. Слідчі ДБР викрили ділків, які поширювали опіати серед молоді. Причому їхній бізнес працював з 2014 року. У великих містах злочинці створили наркологічні кабінети, де видавали фальшиві рецепти. Далі спритники через аптеки отримували метадон і продавали його на чорному ринку. І така схема щомісяця приносила їм до 10 мільйонів гривень. Слідчі провели обшуки у Києві, Харкові, Запоріжжі, Одесі та Дніпрі. За даними слідства, до махінації причетні високі чини з правоохоронних органів. За декілька сотень гривень зловмисники продавали рецепти на 40 таблеток метадону. Потім покупці законно отримували метадон і перепродавали його на чорному ринку. Одна точка реалізовувала в середньому до 2-3 тисяч рецептів на місяць. За попередньою оцінкою, щомісячний обіг нелегального бізнесу міг становити близько 10 мільйонів гривень. Ішла на уроки, опинилася у травматології. У Мелітополі дівчинка-підліток місяць на лікарняному ліжку після того, як упала поблизу школи. У дитини перелом хребта, і мама в усьому винуватить дирекцію школи, бо тротуар біля закладу був слизьким і непочищеним. Що кажуть на це в самій школі, наша Інна Гугой розкаже. Лежати, не рухаючись на жорсткій рівній поверхні. Для 11-річної Насті зараз найдієвіша терапія. У дівчинки компресійний перелом 5 грудних хребців. Біда, розповідає школярка, прийшла, звідки її не чекали. Вранці йшла до школи, посковзнулася і упала. Ми з мамою йшли в школу, вона мене держала за руку. Ми заступили на територію школи, я поскользнулась і упала. Мені було дуже сильно больно, я не змогла дихати і говорити.
За кілька днів мама Насті повторно звернулася до медиків. І в дівчинки діагностували перелом хребта. Дитину ушпиталили до стаціонару, лікували 2 тижні. І тепер попереду тривала реабілітація. Які були надані рекомендації? Фіксація в корсеті попередньо до 6 місяців з моменту травмування. Положення сидячі через 2 місяці з моменту травмування. Лікувальна гімнастика щодня. Курс масажу через місяць-півтора. Усі рекомендації лікарів Настя старанно виконує вдома. На цій неділі, в принципі, нам уже можна встати на ножки, постояти, як-то пробувати. Ну, це все, вона місяць лежить, це все як-то дуже тяжело їй дається, дуже болять ножки, вона плаче. Момент падіння школярки зафіксувала відеокамера. Мама дівчинки стверджує, того дня дорога поблизу школи була слизькою і не розуміє, чому ділянку не посипали. Ця територія школи не була посипана. Як тільки упала Настя, вийшов дворник і почав посипати її під ноги пісок. У школі виправдовуються. Мовляв, за кілька днів до інциденту попереджали учнів та батьків, щоб не заходили в будівлю через центральні двері. 2-3 дні вони ходили зовсім по іншому шляху. Це говорили з батькам, учням. Вони ходили, ми там були прописано, як вони заходять до школи, в бокові двері. Усі обставини нещасного випадку взялася з'ясовувати спецкомісія. Наразі результати комісії говорять про те, що цей випадок стався з необережності. Дівчина була з матусею, вони були біля школи. І наразі ми чекаємо рішення комісії ВКК. А щоб дівчинка не пропускала навчання, мама разом з освітянами вирішує, як організувати дитині індивідуальні уроки. Є положення про педагогічний патронаж. Відповідно до положення педагогічного патронажу, мама буде з'ясовувати, розклад буде узгоджений, і викладачі будуть приходити додому і надавати дівчинці освітні послуги. Мама Насті написала заяву до поліції. За фактом травмування школярки там відкрили кримінальне провадження. Нині слідчі з'ясовують усі обставини. А Настя хоче якнайшвидше одужати і повернутися до звичайного життя. Каже, вже скучила за однокласниками. А коли виросте, мріє стати хірургом, щоб допомагати іншим. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Стабільно високими залишаються показники захворюваності на ковід. За минулу добу понад 33 тисячі нових випадків. Одужали майже 28 тисяч хворих, 259 людей недугу не побороли. І саме через стрімке зростання ковід-захворюваності у Черкасах відкрили додаткове відділення стаціонару. Його пацієнти лише діти. Чому цієї хвилі малеча хворіє найчастіше? У лікарів питав Станіслав Кухарчук. Ані хвилини спокою. Вже майже місяць так працює черкаська швидка. На станцію бригади заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів та змінити костюми. Екіпаж Миколи Гур'єва опікується переважно дітьми. І він теж не сидить без роботи. Тому інвентар далеко не ховає. Пульсоксиметр, тонометр, все остальне ми носимо тільки на екстрені визови. Медики констатують найжахливіше в черговій хвилі ковіду. Те, що частіше інфікуються саме діти. Майже третина викликів якраз до них. Ми робили аналіз за останню неділю. У нас загальна кількість викликів на ковід та на підозру. Із них 28% складали виклик до дітей. Дитячий крик і плач уже майже місяць чути в новоствореному інфекційному шпиталі Черкаської обласної дитячої лікарні. Він був у резерві, аж доки не почали масово хворіти малюки. 5-місячна Єва вже більш як тиждень на кисні. В дівчинки двобічна пневмонія, спричинена вірусом. У неї ізначально кашель, температура висока. Там 38,6 була, не було 39,2. Задишка в неї почалася, пневмонію ставлять. Пацієнти шпиталю переважно малюки до року, яким потрібен спеціальний догляд. Старших швидка доправляє до інфекційної лікарні. Та 15-річна Ярослава – виняток. У дівчинки онкозахворювання. І після складної операції її з ковідом перевезли до обласної лікарні. Бистро, Яшко, бистро піднялася. В неділю в нас температура, всі врачі, всі дали допомогу, а температура в неї не спадає.
Зразу ПЛР-тест. Темпи інфікування дітей приголомшують навіть досвідчених медиків. Менш ніж за місяць у шпиталі пролікувалися 90 маленьких пацієнтів. Перебіг хвороби в них значно легше, ніж у дорослих, розповідає завідувачка Наталя Русіна. Проте головне – вчасно зреагувати на симптоми ковіду. Не завжди це зразу слово задишка і дихальні розлади. Чаще всього це дійсно дуже висока температура, блювота, пронос. Температура 40 – це вже дуже небезпечно, тому що на гіпертермії ні один організм не справиться. При 42 градусах починається вже коагуляція білка, тобто наш організм може бути розрушений. Тому за перших ознак нездужання медики закликають батьків терміново звертатись до сімейного лікаря або викликати швидку. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Перекритий центр міста, сутички з правоохоронцями, зеленка та яйця. Під парламентом сьогодні знову мітингували фопівці. Від самого ранку вони заблокували урядовий квартал. Чого вимагали та чи почули їх нарешті нардепи? Та чому Рада вирішила посилено працювати? Про все докладніше Анна Камінєва. Від самого ранку фопівці заполонили урядовий квартал і фактично заблокували центр міста. Відтіснити мітингарів із проїжджої частини намагалися силовики. Та почалися сутички. Мітингувальники в правоохоронців кидали яйця та обливали зеленкою. П'ятьох активістів затримали. Вимоги в підприємців незмінні. Скасувати касові апарати, які стали для них обов'язковими із нового року. От ми підключаємо касовий апарат, да? У нас він висить. Кожен день треба здати той отчет, він висить. Налогову не йде, нікуди не йде, за все штраф 51 тисяча. Розтрати, які ми несемо на даний момент, вони перевищують наші доходи. Я вимагаю прийняття законопроекту 5866-1, який дозволить сьогодні тим, хто хоче працювати з РРО, працювати з РРО. Хто не хоче, може працювати в такий спосіб, як сьогодні. Вести той зошит, який ми записуємо виручку денну кожного дня. Можна працювати з посттерміналом. Ухвалити такий закон вимагають і в опозиції. Ми вимагаємо негайно прийняти делегацію малих підприємців і заслухати лідерам фракції і головам комітетів. Прийняти відповідний закон. Та в профільному комітеті непохитні. Єдиний компроміс, на який готовий піти, це зменшити штрафи. Для тих, хто встановив РРО, на весь 22-й рік зменшити штрафи на 90%. Це моя пропозиція, вона подана як поправка до закону про індустріальні парки. Я думаю, що ми на наступному тижні його проведемо через комітет, він буде в залі. Планують наступного тижня винести в залу і законопроект, який забороняє чиновникам і держслужбовцям виїжджати за межі країни під час воєнного стану. Слуги пропонують, аби дозвіл на виїзд надавав президент, а в опозиції кажуть, це неконституційно. Якщо ти народний депутат, урядовець, топ-службовець, власне, керівник топ-підприємства, яке впливає на Україну, то маєш перебувати тут скрутні часи. Для того, щоб у нас все ж таки закон відповідав Конституції, а тобто був в парламентсько-президентській республіці, ми вносимо норму, що ніякий президент нічого не погоджує. Комітет Верховної Ради буде робити їм таке погодження. І наступного тижня теж ніхто нікуди не їде. Нардепи вирішили попрацювати під куполом. Мовляв, треба і документ про економічний паспорт ухвалити, і ренту на газ збільшити, і онлайн-голосування для себе узаконити. А в опозиції наполягають на соціальних законопроектах. Коли якраз була напружена ситуація в країні, і люди чекали від парламенту якихось заяв, дій, а вони тоді взяли і проголосували канікули під виглядом карантину. А сьогодні лицемірно намагаються, от ми там перенесемо тиждень. Якщо не буде соціальних законів, це все безглуздо. Завтра ж нардепи пів робочого дня говоритимуть з урядовцями. Для звіту покликали прем'єра, міністрів оборони та фінансів. Анна Каменєва, Яна Тимчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Віктор Медведчук залишається під цілодобовим домашнім арештом. Київський апеляційний суд укотре переніс розгляд скарги на запобіжний захід. Цього разу суд не отримав матеріали від першої інстанції. До того ж, прокурор не підтвердив свої повноваження на участь у процесі. Нагадаю, політика підозрюють у державній зраді. Йдеться про закупівлю вугілля на окупованих територіях Донбасу. Сьогодні затягується вопрос розглядання цього справи для того, щоб не рассматривать вообще и дотянуть до срока, когда снова Печерский суд будет решать вопрос об очередной мере пресечения. Я уверен в том, что в моих действиях по данному делу нет не только состава преступления, но и нет события преступления. Поэтому никаких мер пресечения в отношении меня не должно избираться.
А если они избраны, то это является незаконным уголовным преследованием. Мы презентуем судьям наши доказательства, ибо мы тоже имеем право собирать доказательства в уголовном процессе. И будем доводить до них нашу правовую позицию, которая заключается в том, что не было не только состава преступления в действиях Виктора Владимировича Медведчука, а также иных лиц, которых следствие искусственно делает его подельниками. Яма на ямі. Дорога Берегово-Кам'янське на Закарпатті сполучає два райони області та 5 сіл. Однак асфальту тут майже не залишилося. Сюди не хочуть їхати рейсові автобуси та й таксисти висаджують своїх клієнтів на півдорозі. Небезпечно й пішки ходити, бо немає тротуарів. Мар'яна Мартин продовжить. Яма на ямі, що й асфальту не видно. Таке бездоріжжя у Нижніх Реметах уже років зо 5. Машина почти не їздить, бо вічно поїхав вперед, обратно на ремонт, на ремонт. Юрій у тутешні села постачає товари. Каже, після першої поїздки його машина ледь не розсипалася. Від ям, ну від чого? Машина наклоняється з грузом, перепади йдуть і рама ламається. Та й не дивно, бо вириви на дорозі тут подекуди такі глибокі, що в них вміщається ціла машина. Я вже не говорю за тротуари. Вже не говорю за тротуари. Якщо машина вся у одній ямі, що говорити далі? Я хочу сідати в машину. Мені треба сісти в машину. От, пожалуйста. Мені треба сісти в машину. Це самісінький центр Нижніх Ремет. І в такому стані майже 20 кілометрів цього шляху, що з'єднує село з Береговим та Кам'янською ОТГ. Частина перевізників уже давно відмовилися сюди їздити. Навіть таксісти не хочуть приїжджати. А швидка? Швидка теж так їде, слухати, що хворий помре з місяць. Міліцію визивали, тут теж одна машина застряла. Уже кілька років селяни просять чиновників усіх рангів відремонтувати дорогу. Це в мене розпечатка, що ми неодноразово зверталися, ну ніякі міри до нас, що до нас не було прийнято. Та нині ситуація змінилась. Принаймні, місцева служба автомобільних доріг області, на балансі якої перебуває шлях, кошти на його ремонт віднайшла. Запевняють, розробили і проєкт. Виділено на берег Кам'янське 5 мільйонів гривень за рахунок коштів дорожнього фонду. Нам треба повторно обстежити, буде для того, щоб виділили на тому фінансування, як ви кажуть, на весь проект не маємо. І нам потрібно виділити ті ділянки, де такі, знаєте, ну в межах населених пунктів, де більша інтенсивність руху. Готова допомогти фінансово сільська влада. Ми лише можемо співфінансування зробити так, що і за того, що ця дорога знаходиться на балансі служби місцевих автомобільних доріг. Ми готові допомогти любим шляхом, щоб поліпшити цей стан цих доріг. Ямковий ремонт шляховики обіцяють почати, щойно сприятиме погода. Та місцеві налаштовані рішуче. Мовляв, якщо дорожні роботи не стартують навесні, писати і просити вже не будуть, а просто вийдуть на акцію протесту. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Обов'язкову вакцинацію українців проти коронавірусу в окружному адмінсуді Києва оскаржує національна платформа «Жінки за мир». Активістки намагаються скасувати ухвалу уряду щодо усунення від роботи нещеплених представників певних професій. Постанову Кабміну вважають такою, що суперечить Конституції. Також хочуть скасувати обов'язковість зелених сертифікатів під час подорожей у межах країни. Ми не проти самої вакцинації. Мы против принудительной вакцинации. Мы против того, что органы власти сами действуют за пределами правового поля. Сами нарушают основной закон Украины. Постановление Кабинета министров не закон. Военного и чрезвычайного положения в Украине нет. Соответственно, данная норма постановления Кабинета министров элементарно подлежит отмене. Залізничне ембарго. Білорусь відтепер не може ввозити до України мінеральні добрива власного виробництва. Таке рішення ухвалили в Укрзалізниці. Заборону запровадили на невизначений термін. Це стосується і транзитних поставок до країн Європи, СНД та Балтії. У Федерації профспілок України такий крок урядовців схвалюють, оскільки обмеження захистять вітчизняну хімічну галузь. Ми повинні сьогодні, в цей час, коли висока ціна на газ, а газ у собівартості азотних добрив складає надзвичайно велику частку, обов'язково, можливо, навіть нульовою ставкою податків,
і через протекціоністські заходи при експорті-імпорті підтримати наших виробників. Це більш ніж 50 тисяч наших українців, які працюють там. В суміжних галузях 400 тисяч, півмільйона українців. Ну і разом з тим це разом у сільському господарстві 13% валового внутрішнього продукту. Готуємо гаманці. Уже навесні вартість газу в наших комунальних платіжках може зрости щонайменше вчетверо. Рятувати ситуацію взялися і уряд, і народні депутати. На розгляд під куполом уже подали відповідний законопроєкт. Чи вдасться стримати ціновий газовий галоп, з'ясовував наш Богдан Вербицький. Спочатку вона різко зросла, тож її довелося приборкати. В травні ми запустили річний продукт для людей, де ціна на весь рік складає менше 8 гривень. Всі багато кричали, що яка у нас ціна на газ. У нас є річний пакет, він менше 8 гривень для людей. Тож, а що буде, якщо у нас цього не буде? А епоха газу зі знижкою закінчується у травні, бо річна ціна газу, про яку говорили і президент, і прем'єр, не вічна. Нас очікує, ну, так чи інакше, збільшення цін на реалізацію газу до ринкових. Бо це вимога МВФ, і на ринку ситуація, м'яко кажучи, неприємна. Так, десь порядка 35 тисяч гривень за 1000 кубічних метрів. Ну, то есть против сегодняшних 8 мы понимаем, что это практически даже больше, чем в 4 раза рост тарифа. Але чи готові українці до таких тарифів, бо нагораєш немало? У мене плита на газу так 10 кубів. У пані Надії трохи менше, та й платить небагато, лише за газову плиту. За 3 куби плачу 26 гривень з копійками. Це значить по 8 за куб. Значить за 8. А готові платити більше? Ну, успокойтесь, пожалуйста. Але ж ціна газу може вирости, і особливо це буде відчутно для українців, що використовують газ для опалення, а їх більшість і зростання буде болючим. Задовженість за всі комунальні услуги составила 81 мільярд гривень, то ми цей рекорд вже, так сказати, превзошли в цьому році і на 1 февраля, тобто на місяць раніше. І чи можливо зберегти тарифи на цьому рівні? Теоретично так. Можливий вихід – так зване фінансове покладання спеціальних обов'язків. Населення буде платити по ціні, яка і зараз, по зменшеній. А постачальник буде покупати цей газ у власного ТВК за ринковою ціною. І цю різницю між ціною реалізації і ціною закупівлі держава буде компенсовувати таким постачальникам. Річ йде о сумі більше 150 мільярдів гривень, які необхідно буде компенсувати для того, щоб зберегти тарифи. Та де взяти стільки грошей? Один із варіантів – додаткові надходження в бюджет із ренти на видобуток газу. Якраз збільшення ренти диференційоване, воно і забезпечить це збільшення джерела погашення цих видатків. Відповідний законопроект уже у парламенті. Є навіть вже 3 альтернативи. Зараз всі вони у комітеті. З ухваленням депутати не затягуватимуть, бо гроші потрібні вже до травня. Це 100 мільярдів додатково до бюджету. Різниця повинна сплачуватися за рахунок державного бюджету. І одним з джерел цього фінансування якраз і є додаткова рента на газ. Рентабельність бізнесу перетворилась на 900%. Відповідно, наприкінці минулого року частина інвесторів виводила доволі великі кошти з України. Вони обраховуються в мільярдах доларів. На сьогоднішній день влада і уряд, і парламент мають розглянути питання справедливості прибутків. Їх і планують витратити, зокрема, на погашення різниці в цінах на газ. Вони зберуть необхідну суму грошей для того, щоб компенсувати от цю от різницю між ціною закупки імпортного газу і ціною його реалізації для українських потребителів. До речі, про реалізацію. Багатьох хвилює питання, а за скільки газ буде продавати «Нафтогаз» із травня? Чи планує монополіст подовжити річні контракти з іншими постачальниками? Чи їм готуватися до ринкових цін? Запити з цими питаннями ми надіслали у НАК і чекаємо на відповідь. Богдан Вербицький, Сергій Килимник, подробиці телеканалу «Інтер». Вступ до лав тероборони столиці захищати від загарбників. Із таким закликом до депутатів Київради звернувся мер столиці Віталій Кличко. А щоб процес вступу був швидким і зручним, у кулуарах навіть організували пункт прийому заявок до бригади тероборони. Утім, скільки обранців записалися до складу резервістів, поки що невідомо. Я звертаюсь до депутатів Київради
Ми з вами ухвалюємо рішення важливе для безпеки і оборони нашого міста. І також повинні показати своїм прикладом, що готові всі разом, пліч-опліч, якщо буде потрібно, захищати столицю в критичний момент. Відкласти подорожі залізницею та за можливості обміняти авіаквитки на пізніші дати, закликають німців. Причина – шторм Іленія, який лютує на всій території країни. Уже є і перші жертви. Загинув водій, на машину якого впало дерево. Про силу стихії та її наслідки розкаже Тетяна Логунова. Біля будівлі центрального вокзалу Берліна лежать повалені вітром велосипеди та столики кафе. А всередині на електронному табло руху мерехтять повідомлення про скасовані рейси. Через потужний шторм Іленія німецька залізниця зупинила рух потягів у більшості регіонів країни. Скасовані як внутрішні, так і міжміські перевезення. Ми мали вже сидіти в потязі до Дортмунда, але його скасували. Наразі шукаємо якісь альтернативи, щоб хоча б із запізнення мали дістатися цілі. Дуже багато інформації про затримання та скасування рейсів на сайті залізниці. Якщо не можеш розібратися, допомагають працівники вокзалу. Вони дуже привітні. Скільки пасажирів постраждали через негоду, представники залізниці поки що не повідомляють. Як і те, коли рух повністю відновиться. Адже вже завтра на зміну Іленії до Німеччини прийде новий шторм «Цейнеп». Через новий штормовий фронт ми теж будемо змушені скасовувати рейси. Ще зарано робити якісь прогнози, але я прошу всіх, хто збирається в подорож, перевіряти актуальну інформацію на сайті залізниці. Проблеми виникли і в авіапасажирів. Через негоду теж затримували і скасовували рейси в аеропортах Берліна, Гамбурга та інших міст. Буревій Іленія знеструмив тисячі німецьких осель. Наразі відомо про перебої з електропостачанням одразу в кількох землях країни. У регіонах, по яких стихія вдарила найбільше, скасували уроки в школах. До навчальних закладів діти підуть вже з наступного понеділка. Штормить не тільки в Німеччині, а й у сусідній Польщі. Там стихія залишила без світла 300 тисяч людей. Силу вітру можна оцінити на цих кадрах. Не витримавши ураганних поривів, падає 30-метровий кран. Загинули двоє робітників. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». Звідки гроші? Принц Ендрю виплатить чималу суму за те, що справа щодо сексуального насильства не дійде до розгляду в суді. Точна сума відступних невідома, але преса говорить про щонайменше 16 мільйонів доларів. Звідки такі гроші у безробітного принца, з'ясовувала Світлана Чернецька в Лондоні. Здавалося б, це перемога для принца Ендрю. Йому вдалося уникнути суду присяжних у США. А отже, не доведеться на весь світ чи то виправдовуватися, чи то зізнаватися в примушенні неповнолітньої дівчини до інтимних стосунків. Проте позасудова угода з обвинувачкою однаково обернулася скандалом на батьківщині. Постає дуже багато запитань до особистих статків Ендрю із приводу того, як йому вдалося забезпечити собі такий розкішний спосіб життя. Це дуже велике питання, бо найімовірніше, британські платники податків оплачують це позасудове врегулювання. Більшість грошей королівської сім'ї надходить від нас в той чи інший спосіб, і люди мають право про це знати. Достеменно невідомо, скільки принцові довелося заплатити Вірджинії Джуфре. Деталі угоди не розголошують. Однак у пресі лунає сума 12 мільйонів фунтів, а це 16 мільйонів доларів. Звідки такі кошти в безробітного принца? Понад два роки тому Ендрю усунули від виконання королівських обов'язків, а це означає, що він залишився без зарплати. Нам відомо, що принц продав свою дачу на гірськолижному курорті і через поспіх отримав на 7 мільйонів менше від її вартості. Після сплати всіх податків у нього якраз залишилося приблизно 10-12 мільйонів. Проте тепер йому ще доведеться довести, що всі ці гроші з його власних ресурсів. Хай там як, після цього принц Ендрю точно стане бідняком. Нині єдине джерело доходу для принца – це військова пенсія. Ендрю служив у Королівському морському флоті і за це отримує менше, ніж середньостатистичну зарплату – 20 тисяч фунтів на рік. Щоправда, є ймовірність, що королева дає синові власні гроші. У будь-якому разі ця судова справа не лише спустошила принца фінансово, а й надто вдарила по репутації.
Ні, ця угода не реабілітує репутацію принца, адже судова справа завдала чимало збитків. Це найгірші обвинувачення, які будь-коли лунали проти членів королівської сім'ї. Він завжди залишиться чоловіком, якому довелося залагоджувати справу щодо непристойної поведінки з дівчиною. Тобто принц Ендрю ніколи не поверне собі ані титулу його високість, ані 15 інших військових титулів. Втім, у принца залишаються його конституційні ролі. Він один із чотирьох осіб, які зможуть замінити її величність у разі хвороби. Його не викреслили зі списку наслідників престолу. Ендрю – 9-й у черзі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Хто представлятиме Україну на Євробаченні в Турині, це стане відомо вже завтра, після засідання оргкомітету нацвідбору. Учора він дискваліфікував Аліну Паш за неправдиву довідку, а сама співачка написала у соцмережах, що не хоче брати участі у цій, цитую, «брудній історії». Оскандалилася вона через відвідини окупованого Криму у 2015 році. Документ, який її команда надала суспільному мовнику, йдучи на нацвідбір, виявився підробленим. Тепер організатор хоче звернутися до срібних призерів відбору гурту «Калуш Оркестра», аби вони представляли Україну в Італії. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.